Незаконну схему зняття з військового обліку викрили правоохоронці Київщини. Про це повідомили у поліції області. Там зазначили, що зловмисники підшуковували чоловіків віком від 18 до 60 років і пропонували їм, так би мовити, вирішити питання про непридатність до військової служби. Під час обшуку у підозрюваних виявили готівку 55 тисяч гривень та валюту, також записи, які, за даними слідства, підтверджують злочинну діяльність, а також відбитки печаток з медзакладу. Особі, яку правоохоронці називають організатором схеми, повідомили про підозру щодо незаконного переправлення людей через державний кордон. Ну і до нашої студії тут у Старопетрівцях долучається Андрій Нєбетов, начальник головного управління Національної поліції в Київській області. Пане Андрію, вітаю вас. Вітаю вас. Дякуємо, що доїхали до нас і відповісте на ті питання, які ми планували обговорити. Зокрема, сьогодні саме Національною поліцією проводиться виявлення ухилянтів, коли ми говоримо там про які схеми і з'ясування їх місця проживання і доставлення до територіальних центрів, комплектації. Скільки на даний момент заяв надійшло до правоохоронців і скількох, якщо можна так говорити, вже виявили порушників і привели до воєнкоматів? Ну, можу сказати, що станом на сьогодні від ТЦК ми отримали 6 тисяч повідомлень по особам, які, на їх думку, ухиляються. Станом на сьогодні вже 900 людей, місце знаходження їх встановлено, і вони приведені до відповідних посадових осіб територіальних центрів комплектування. Хочу зазначити, що 6 тисяч – це не обов'язково люди, які ухиляються, це з різних підстав, які отримали повістку і не з'явилися, або навпаки, її не отримали у зв'язку з тим, що тимчасово мешкають за іншим місцем проживання. Тому, звичайно, поліція підходить до цього виважено і нагадаю, що за ухиляння передбачена адміністративна відповідальність, передбачена статтею 210 і 210 прим, і уповноважені посадові особи, саме ТЦК, складають такі протоколи. Mm-hmm. На сьогоднішній день їх 1700. Зрозуміло. Пане Андрію, ми бачимо, що серйозні виклики перед поліцією стоять, і, звичайно, треба тренуватися, треба вдосконалювати свої навички. Ви нам повідомляли про те, що центр тренувань у Вишгородському районі був знищений окупантами. На сьогодні які взагалі у поліції Київщини потреби є? Центр є дуже важливим елементом підготовки особового складу, тому Національна поліція, Міністерство внутрішніх справ зробили акцент на відновленні цього центру. Він знаходиться тут неподалік, зараз вже тривають ремонтні роботи. І далі ми плануємо його ще удосконалити і за допомогою співпраці з фондом Говарда Баффета хочемо побудувати такий сучасний тир і сучасний кірл-хаус, який дозволить всім правоохоронцям, не тільки Київщини, які перебувають тут, в столичному регіоні, якісно тренуватися і отримувати нові знання. Звичайно, ми потребуємо нових приміщень, ті, які були знищені окупантом. І ви знаєте, ми відбудували нещодавно Ірпінський відділ поліції, фактично він новий. І в планах у нас побудова Бучанського кінологічного центру і Бородянського відділення поліції вже в цьому році. Автотранспорт за допомогою, знову ж таки, міжнародних партнерів, вони нам надають. Нещодавно отримали 12 автомобілі для чергових частин від Національної поліції. Тому хочу сказати, що станом на зараз ми всі, кожна посадова особа, працюємо на те, щоб максимально покращити матеріально-технічний стан наших підрозділів для функціонування такого виконання своїх обов'язків. З представником Державної служби з надзвичайних ситуацій України ми в попередній годині говорили про гуманітарне розмінування, а мені цікаво, якщо безпосередньо по вашому напрямку діяльності, пане Андрію, чи всі населені пункти Київщини вже перевірені на предмет військових злочинів чи, скажімо, і місця дислокації, тому що не тільки в населених пунктах вони перебували, а базувалися, і, зокрема, і по київським лісах. По лісосмугах, ви вірно кажете, нещодавно внаслідок збиття ракети відбувалася пожежа в лісосмузі. Слава Богу, це було досить далеко від населених пунктів, але там були підрозділи армії Російської Федерації, які здійснювали звідти обстріли. Так, під час пожежі відбулися детонування, ми закрили цю територію і вже після провели її обстеження. Я хочу сказати, що територія фактично вся вона обстежена, але, звичайно,
по такої насиченості кількості бойових дій неможливо зібрати все відразу. Навіть зараз ми розбираємо свій тренінговий центр і там знаходимо уламки мін, якими обстрілювався цей центр під час окупації. Тому кожен процес день триває, так. Процес триває, кожен день попереджаємо людей. Ні в якому разі не торкайтеся речей, ні в якому разі не торкайтеся тих уламків, які після обстрілів, ракетних обстрілів, обов'язково повідомляйте на лінію 102, приїдуть спеціалісти і проведуть всі необхідні заходи. А якщо говорити загалом, від початку повномасштабного вторгнення, скільки злочинів поліція зафіксувала тут на території Київщини і яких було найбільше? На сьогоднішній день ми вже маємо 11 913 злочинів. Я хочу сказати, що ми продовжуємо їх фіксувати. Перше, внаслідок того, що повертаються люди, повідомляють нам нові факти. Друге, це, звичайно, ті ракетні обстріли, які нас тероризують з 10 жовтня минулого року. Найбільше злочинів, передбачених статтею 438 Кримінального кодексу, це порушення законів і звичаїв ведення війни. Другою по кількості реєстрації 520 злочинів зареєстровані за статтею 110 Кримінального кодексу України. Це посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Пане Андрію, а як з ідентифікацією злочинців? От ми зараз на місці одного зі злочинів, який мав місце 16 червня, не так давно сюди в Нових Петрівцях упали залишки збитої ракети, але є ті, хто запускав цю ракету. Тобто є військові злочинці. Як багатьох вдалося ідентифікувати і взагалі як триває цей процес? Абсолютно вся наша правоохоронна система і діяльність спеціальних служб і Збройних сил України спрямована на те, щоб якомога більше встановити окупантів. Ми, як правоохоронці, здебільшого більше фіксуємо це процесуально. Але за ініціативою ще тоді голови Національної поліції Ігоря Клименка у структурі баз даних Національної поліції утворена база даних військових злочинців, де зараз є інформація більше ніж відносно 200 тисяч військовослужбовців армії Російської Федерації, які приймали участь безпосередньо тут у бойових діях. Окремо по Київщині ми встановили 5600 осіб. Інформація береться із наших же баз даних шляхом перевірки по чат-ботах і інших пошукових системах. Окремо працюють кримінальний аналіз по відкритим джерелам, де теж ми беремо цю інформацію. Ну і звичайно, це так звані зачистки, коли ми перевіряємо територію, знаходимо свідки, знаходимо матеріальні носії інформації, я маю на увазі відео з телефонів і камер, відеоспостереження. Ну і головне, це списки. Ми знаходили навіть і списки тих підрозділів армії Російської Федерації, які перебували тут. Вони були повністю зі всіма анкетними даними, і деякі з них навіть із близькими родичами, з встановленнями конкретними місцями їх мешкання на території Російської Федерації. Ну і наостанок, є ще трошечки часу. В Білій Церкві резонансна історія трапилася, де чоловік заманив до себе жінку, 2 доби її гвалтував, різав ножем, його затримали, але в якому стані зараз жінка, яка допомога їй надається? І які мотиви були цього нелюда? Відразу почну, що жінка, стан її добрий, стабільний, вона знаходиться на стаціонарному лікуванні, але хочу сказати, щоб правосвідомості людей була трошки вища. Жінку запросив до себе цей чоловік, начебто поспілкуватися, далі вони вживали алкогольні напої, ну а далі він вже звірів і запропонував статевий акт, на що вона відмовила, після чого він почав знущатися з неї. Бити, щоб вона не втекла, наніс їй удар ножом в живіт. Слава Богу, вона вижила, слава Богу, що патрульні поліцейські, які працювали в Білій Церкві, звернули увагу на цього чоловіка, у нього були ознаки сп'яніння, і що він був трохи в крові, тому вони під час спілкування зрозуміли, що відбулося якийсь злочин. Проявили таку пильність, повідомили слідчо-оперативної групі, і в результаті чого і жінка була врятована, і злочинець затриманий. До речі, він тільки нещодавно звільнився з місць позбавлення волі в березні місяці, відбував покарання за вбивство, знову ж таки, зґвалтування і нанесення тяжких тілесних ушкоджень. На жаль, не виправився. Сподіваємося, що потерпіла переживе цю жахливу історію. Ми вам дякуємо, пане Андрію, що поділилися інформацією, завітали до нас, до нашої виїзної студії. З нами тут у Старих Петрівцях був Андрій Нєбетов, начальник головного управління Національної поліції Київської області. Дякую, пане Андрію. Дякую. Дякуємо за розмову. Гарно. І просто зараз передаємо слово до нашої студії.